Чоловікам ганьба за те, що у вас немає людей, які вміють розмовляти, які вміють нести букву закону. Що ми будемо робити з тими, хто буде піднімати на нас палку? Знищити! Хлопці, ми нас налаштовані рішуче. Якщо ви будете провокувати нас і пробувати нас якось принижувати, да, ми прийдемо до вас тоді. Ми прийдемо і будемо серйозну мову мати з вами. Ми будемо з першими лицями мати серйозну мову. І ми вже чекаємо, коли хтось там зглянеться, що ми тут другий день, прийде до нас і поспілкується. Питань дуже багато. Ми з Житомирщини. У нас бурштин. Це наш бурштин. Це бурштин громади Житомирщини. Це бурштин України. Не компанія якась щасна, там, які два лиця там мають заробляти кошти і красти, а це має наповнювати бюджет. Сьогодні наші лідери, які там і очільники адміністрації, і ну не наші лідери, да, яких влада поставила, таких всіх ручних, правильних, які їх влаштовують. Да, депутати Житомирської обласної ради в повному в составі проголосували за ті речі, щоб надати цим фірмам землю. Всі, не було там опозиціонерів, радикалів, батьківщини. Вони були всі в єдині, в питанню грабувати. Порошенки, блок Петра Порошенка, всі були, хотіли грабувати, всі проголосували. Підніміть, будь ласка, це все є на сайті Житомирської обласної ради. Тобто, що це каже? Було озвучено в кіно про НАБУ, що сьогодні це рішаємо питання. Тобто, це стоїть стільки. То значить, хтось там взяв гроші. А чи має така обрана влада нами, людьми, існувати взагалі? Ні. Це прецедент, це світова спільнота побачила. Якщо ми сьогодні, громадяни України, військові, цивільні, не будемо на це реагувати, на Бережинку, на Княжичі, де міліція повбивала міліцію, на те, що сьогодні відбувається в Верховній Раді, коли Народний фронт виходить за корупціонера, це бачить весь світ. Це наша ганьба, нас, людей, сьогодні те, що ми таке допускаємо. Нас тут має бути 10 тисяч, 15 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, 100 тисяч людей мають прийти, як в тій час. Ось де починається демократія. В цьому парламенті вона починається. Європейські цінності починаються за стінами цього парламента. Вони створюють ручні ОТГ. Все, хлопці, децентралізація провалена. Ніякі ручні ОТГ не мають права існувати. Життя в цих ОТГ ніколи для людей не налагодиться. Знову купка адміністрації бувшої. Так же само в нас там в Бердичеві Семенівського ОТГ, яку утворив Ривего Олександр Васильович. Сьогодні просто зібралася, приїхала з сел. Сел, де люди мали побачити того голову, якогось старосту, да, до когось прийти, звернутися, секретаря. І вони просто поїхали в місто, зайняли четвертий поверх на людські податки, на наші з вами податки, зробили ремонт і виплачують собі премії додатково. Та що це таке? Це ми сплачуємо ці податки. Без нас вони взагалі не мають права так їх розподіляти. Сьогодні ця зрада ззаді, за нашою спиною, утримуються на наші з вами податки. Ми кормимо цих, ось, як ми їх там називаємо по-різному, ми їх кормимо, ми їх створили. Вони сьогодні, зображення нашого лиця, наша система, оце наше лице, оце наше лице. І ми дійсно гідні, мабуть, такої влади. Чи ми гідні такої влади? Скажіть. Ні. Ні. Ганьба. Ми не політична сила, ми громадська організація. Наша організація учасників бойових дій і волонтерів АТО зараз налічує біля 25-30 тисяч. Я не знаю, скільки точно є, і осягає сьогодні 22 і 23 області. Сьогодні ми маємо міжнародні стосунки. Ми були в президента Далі Грибаускайте.
наші очільники спілкувалися, і ця людина з відкритою душею, в яку в бюджеті Литви закладені гроші на Україну, на допомогу Україні. Розумієте, люди, вони кажуть одне, слідуючи ми, допомога потрібна нам. Сьогодні, як ніколи, вони дають нам інструкторів, вони допомагають нам технікою, вони оздоровлюють наших людей, наших бійців. Давайте разом подякуємо Далі і побажаємо, щоб в нас був такий же президент. Дякуємо Даля Грибоускайте і весь литовський народ, а також дружні наші братські народи, які підтримують нас в такий лихий час. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І слава, слава, слава. Хочу сказати...